Період міжвладдя в Україні офіційно завершиться 20 травня, коли відбудеться інавгурація Володимира Зеленського. Водночас новий президент отримав сьогодні ще одного серйозного політичного опонента. І також зі сфери шоу-бізнесу ним став Лів'янин Славко-Вакарчук, який оголосив офіційно, що йде у політику. Зокрема, про ці події, а також усі інші важливі, що впливають на долю нашої держави, сьогодні будемо говорити у нашій студії. Це говорить Великий Львів, найбільший майданчик Західної України. Працюємо у прямому ефірі. Традиційно ми є на телеканалі НТА, також у соцмережах Facebook та YouTube, говорить Великий Львів. А також від сьогодні ми працюємо у ефірі всеукраїнського телеканалу ЗІК. Вітаємо усіх глядачів і можете до нас доєднуватися, коментувати у соцмережах нашу трансляцію. Будемо зачитувати найцікавіші коментарі. Для усіх глядачів не з Західної України, не зі Львова, хочемо сказати, будемо говорити про думку Львова, адже Львів є культурною столицею та містом, яке впливає справді на політичну ситуацію і карту України. І одразу бліц-опитування для наших гостей, для того, аби познайомитися з ними. Адже Львівщина – це єдиний регіон, який не проголосував у другому турі за Зеленського, проголосував за Порошенка. Отже, перше запитання і 30 секунд на відповідь. Чи справді з 20 травня Львівщина буде у серйозній опозиції до української влади? Першим слово даємо Андрію Білоусу, заступнику голови Львівської обласної ради, представнику політичної сили «Народний контроль». Пане Андрій, вам слово. Доброго дня. Я думаю, що львів'яни – це люди з високою політичною культурою. Вони оцінюють не прізвища, оцінюють конкретні дії. В залежності від того, які будуть перші кроки новообраного президента, такою і буде реакція львів'ян. Юрій Підлісний, представник Народного фронту, завідувач кафедри політичних наук УКУ. Є у нашій студії. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Львівський виборець точно не буде у опозиції до держави. А львів'янин, кожен львів'янин, який проголосував у другому турі за Петра Порошенка, буде оцінювати кожну дію, кожен крок нового президента і таким чином буде вибудовувати своє ставлення. Але до України в опозиції не буде. Ще один гість нашої студії – Зорислава Ромовська, народний депутат третього скликання України, доктор юридичних наук. Отже, в якій позиції буде Львів до державної влади і до влади президента, в першу чергу, з 20 травня? Я думаю, що львів'яни – мудрі люди. Я думаю, що львів'янам не було соромно, що вони, і зараз не соромно, що вони проголосували за Петра Порошенка. Але я думаю, що львів'яни будуть задоволені, якщо новообраний президент покаже, зокрема, що моя рідна Гуцульщина проголосувала за нього з достатньою підставою для цього. Далі позиція Батьківщини, Львівська обласна рада, депутат Ярослав Качмарик. Львів – це надзвичайне місто, що часто має інші від загальнодержавних свої політичні уподобання і політичні амбіції. Але Львів – це місто, яке завжди не дуже любило владу, яка відходить в минуле. І тому я переконаний, що влада, яка є нині, вона буде втрачати політичні симпатії, зокрема, а влада, яка є наступною, буде здобувати за умови, якщо команда, люди будуть бачити, зокрема, потреби Великого Львова. Ще один гість нашої студії – львівський журналіст, людина, яка себе відверто називала порохоботом, Микола Савєлі. Ваша думка з приводу позиції Львівщини до президента? Львів – особливе місто. І тому, я думаю, коли вчителі будуть всій Україні мати зарплату 4 тисячі євро, львів'яни будуть вимагати 4 500 євро. Анатолій Романюк, політолог, вам слово. Я думаю, що Львів буде відноситись до Зеленського як до 6-го президента України. Традиційно Львів має завжди скепсис до влади, і цей скепсис буде присутній. Питання опозиційності з'явиться тільки на основі конкретних дій президента і його команди. Український політик, мер міста Винники Володимир Курт, вам слово. Доброго вечора. Сьогодні м'яч на боці уже новообраного президента. І саме від його дій буде залежати і позиція львів'ян. Однозначно, проукраїнська позиція президента буде підтримуватись.
Але все, що буде йти на зло чи проти України, безперечно, буде критикуватись. І, звичайно, львів'яни будуть об'єднуватися проти таких кроків. Також скажу, що в нашому ефірі чекаємо представника команди Зеленського у Львові. Чекаємо, доєднається до нас до ефіру, будемо її представляти. Отже, входимо зараз в нашу дискусію. Сьогодні стало відомо про те, що 20 травня таки відбудеться інавгурація Зеленського. Команда ЗЕ просила про 19 травня, зробили 20 травня. І в мене перше питання до пана Романюка. Наскільки справді важлива ця сама дата, яка там 19, 20, 18? Чи все-таки важливо говорити про те, що ця дата інавгурації таки дозволяє Зеленському розпустити парламент? Ситуація, яка виникла з інавгурацією президента, вона є досить цікавою з багатьох точок зору. В першу чергу, слід сказати, що дата, коли відбувається інавгурація президента, вона визначається спільно президентом і Верховною Радою. І, на мою думку, президент і його команда добре знають процедуру, в який спосіб це можна було зробити. Вона полягала досить просто. Збирається необхідна кількість підписів депутатів Верховної Ради щодо дострокового проведення засідання Верховної Ради. І, відповідно, збирається певна кількість голосів 226 для того, щоб було прийнято рішення. Певною мірою новообраний президент почав конфронтаційну позицію по відношенню до Верховної Ради, коли він поставив фактично вимогу, що вона має відбутися тоді, коли я сказав. І ось цей момент конфронтаційності, він певною мірою присутній відповіді Верховної Ради, яка з одного боку не дослухалась прохання президента, по-перше, не розглянула на першому засіданні, на перший день, коли зібралася Верховна Рада після перерви, а розглянула тільки на третій день. По-друге, що вона не прийняла рішення в той день, коли просив Зеленський, але прийняла близько до того. Тобто питання полягає в тому, що дві сторони, які ми маємо в даному випадку, новообраного президента і Верховну Раду, вони прицінюються один до одного і налагоджують механізм, як вони будуть співпрацювати, чи ця лінія конфронтаційна буде продовжуватись далі. Відносно дати, другий ще момент полягає. Частина депутатів, за оцінкою експертів, сприймала дату як з точки зору перспективи дострокового розпуску Верховної Ради. Тобто відтягнути інавгурацію до 28-го числа з тим, що президент не мав можливості достроково розпустити Верховну Раду. І цей чинник так само серйозно присутній, і він тисне на проблеми інавгурації. І наскільки це реально, про це будемо також говорити у цій студії сьогодні. Зараз можемо подивитися, як відбувалося, власне, голосування за постанову про прийняття 20 травня інавгурації. Маємо відео, давайте подивимось. Разом є 7 постанов. Отже, 19 травня, 11 година, Сергій Міщенко, автор, з врахуванням відповідних змін до календарного плану роботи Верховної Ради України. Хто підтримує, прошу голосувати. ...207 за. Рішення не прийняте. Наступний проект постанови 10271. 10271. Балога Віктор Іванович, 19 травня, я щойно говорив, 19 травня. Ви слухайте уважно. Будь ласка, голосуємо. Хто підтримує? Не пройшла. 10272. Це є проект постанови 20 травня. Автор Купрій Віталій Миколайович, голова міжфракційного об'єднання Зеленського. І тут дата 10 година ранку. 20 травня. Зараз 20 травня, 10 година ранку. Прошу голосувати, хто підтримує дану постанову. 315 за, конституційна більшість. Отже, ми прийняли проект постанови 10272. Це є 20 травня, 10 година ранку, з врахуванням відповідних змін до календарного плану роботи Верховної Ради України. Отже, 20 травня. Інавгурація так інавгурація. Буде вона відбуватися в понеділок. До пана Миколи Савєлєва хочу одразу задати запитання. Блок Петра Порошенка найбільше підтримав, 116 голосів за цю дату.
було. Про що це може свідчити? Вам як до симпатика я думаю, Порошенка? Я думаю, це свідчить тільки про те, що відбувалися якісь кулуарні домовленості. Ці кулуарні домовленості були реалізовані в цьому голосуванні. Нічого сенсаційного не відбулось. Тому що якби проголосували 19-ю, було бажання, скажімо, Зеленського затролити, можна було би зайти в зал Верховної Ради зі свічками, бо всі знаємо, який це був день 19 числа, свічки пам'яті політичних репресій. І так би виглядало його інавгурація зовсім нікуди. Я думаю, очевидно, було ще домовлення з якимись західними партнерами, які сказали, давайте, щоб все пройшло спокійно, давайте не сваритися, давайте покажемо свою толерантність. І сказали, добре, давайте ми за це і проголосуємо. Тобто голосувалося багато постанов, щоб показати розмаїття думок, які існували в той момент в парламенті. А це було домовлено, і це було домовлено тільки, я думаю, з Порошенком, зі всіма решта. Ми можемо паралельно подивитися графіку, як голосували. Ну, маємо от реакцію Володимира Зеленського. Давайте її розглянемо. Що він написав? Парламент нарешті визначив дату інавгурації. Депутатам на роздуми здобився майже місяць. Сподіваюся, що надалі Верховна Рада ухвалюватиме рішення без таких зволікань. Ну, тобто, говорить про те, що задовго затягували. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності. Будуть представники Зеленського на студії, будемо питати, але все ж таки прийняли постанову, яка була від об'єднання от цього новоствореного Купрія, що стосується Зеленського. Так. Тобто, чи можна вважати, що в них було дві дати, і 19, і 20, для них не настільки принципова була ця дата? Пане Андрію Білоус, можливо, ви скажете. Я вважаю, що принциповою достроковий розпуск парламенту. Тобто гра йшла навколо чого? Чи це буде до 28 травня, доки можливе оголошення про розпуск парламенту, чи це буде після 28 числа? І я погоджуся з Миколою Савельєвим, який каже, що очевидно були якісь домовленості. Так виглядає, що були якісь розмови, про які ми станом на сьогодні не знаємо, десь за кулісами політичної сцени, які, власне, призвели, що такий високий результат, бо дуже високий результат, 315 голосів в парламенті, це означає, що компроміс був досягнений. В чому полягає цей компроміс, ми на сьогодні не знаємо. Це може означати, що можливо загарантували не оголошення дострокових виборів, або навпаки, що домовилися більшість парламенту чи тих лідерів політичних сил в парламенті, згодилися на дострокові вибори за старими правилами. Предмет цього компромісу ми станом на сьогодні не знаємо. Але, на мою думку, такий компроміс точно був за кулісами політичної сцени. Ярослав Качмарик, вам слово. Як ви вважаєте, досягли компромісу з Зеленським? Тому що «Батьківщина» також 18-20 проголосувала. Так, і це найбільший відсоток, якщо брати в розрізі фракцій. Але процедура інавгурації завжди була тихою, спокійною, і лише на той раз вона стала в епіцентрі, зокрема, політичного скандалу. І цей скандал розгортався і тому, що останні дії ще чинного президента були дещо незрозумілі. Зокрема, в частині різних номінаційних дій, в частині змін Конституційного суду і далі. Все це насторожувало громадськість. Ще ніколи так люди не чекали інавгурації, і навіть це стає якимсь таким духовною подією, що можливо на когось майбутньому чи вже чинному президенту. Але в мене запитання до пана Квурта, якщо можна. Як ви вважаєте, чи оцей конфлікт навколо інавгурації, чи не нагнітався він командою Зеленського? Тому що це ж буквально за 3 дні все вирішилося, а Зеленський вже встиг образити всіх народних депутатів, тому що вони там буквально в понеділок на комітеті не визначилися, коли вони будуть голосувати. Насамперед хотів би зазначити, що публічна політика – це якраз і є діалог, це є спілкування і це є продукування домовленостей. Результатом є чи дочасні вибори, чи голосування за те чи інший законопроект, тобто абсолютно звиклі для нас функції парламенту. Що варто зробити, який висновок з того, що ми спостерігаємо? Зрештою, західна успішна цивілізація завдячує якраз вмінню домовлятися і приймати рішення стосовно і опозиції, і стосовно людей, які мають іншу політичну думку, які мають іншу позицію і взагалі мають інші погляди. І це вважається нормальним. На що варто звернути увагу? Насправді мене насторожує лише один факт. Це бажання зробити шоу навколо будь-якого процедурного питання, яке передбачено законом. І це, напевно, не повинно так бути. Тому що в нас виникає якийсь такий феномен, знаєте, політичного мінуса. Все, до чого доторкається вже новообраний президент, воно чомусь перетворюється в шоу. Я не хотів би бавитися з такою серйозною інституцією, як українська держава.
І тут треба дати належне українському парламенту. З однієї сторони, він продемонстрував повагу до новообраного президента і практично прийняв рішення, дуже близькі і наближені до побажань групи, яку представляє команда Зеленського, і одночас продемонстрував, що діалог має бути, повага до інституцій влади в Україні має бути первинна, між усіма її представниками. І долучаємо до нашої розмови ще одного учасника по скайпу. Зараз з нами на зв'язку є львів'янин Тарас Батенко, член партії «Укроп». Пане Тарас, ви нас чуєте зараз, і до вас перше запитання. Як ваша політична сила, і ви особисто оцінюєте сьогоднішню подію? Наскільки важливо, що дата буде 20 травня, і чому, на вашу думку, з боку команди «Зе» було певне невдоволення, мовляв, знов в Києві будуть корки, треба було зробити в неділю інавгурацію. Ваша позиція? Вітаю студію, вітаю пані та панове. Мене чути добре? Так, вас добре чути. Я хочу сказати, що сам особисто, в принципі, і мої колеги, народні депутати України від Українського об'єднання патріотів, я знаю, що від багатьох інших фракцій, сьогодні, в принципі, були налаштовані голосувати за всі постанови, проекти постанов, які визначали ту чи іншу дату проведення інавгурації. Крім однієї, зрештою, там одна постанова була представника БПП, яка визначала інавгурацію 17 травня, ну, тут позавтра. Це вже зовсім нелогічно. А от, фактично, 19 травня було погоджене із новообраним президентом Зеленським, тому, фактично, це була базова дата, і я розумію, що, власне, пане, таке не зовсім сприйняття команди Зеленського на 20 травня пов'язане, власне, з тим, що те, що ми вже й чули сьогодні, що важко буде перервати заплановані, незаплановані візити міжнародним керівникам, ну, керівникам держав, багатьох держав, тому що понеділок важчий день в цих відношеннях, і робочий день, і так далі. Але я трагедії жодної не бачу. Я думаю, що ми спокійно перейдемо інавгурацію і будемо міняти систему влади в країні. Тим паче в понеділок, 20 травня, в Україні буде відзначатися День Європи. І Зеленському також є до чого зачепитися, чому саме відбудеться цього дня інавгурація. Пане Тарас, питання до вас, як до людини, яка представляє місто Львів в першу чергу. Ми задавали це нашим гостям у студії як бліц-опитування. Львів з 20 травня іде в жорстку опозицію, на вашу думку, до нового президента? Чи є варіанти? Жорстку опозицію до кого? До президента Зеленського? Так. Як єдиний регіон, що не проголосував у другому турі за Зеленського. Ну, послухайте, давайте, я вважаю, що треба дивитися, говорити мовою цифр. Тобто у Львові взяли участь в виборах порядка 67-68, якщо мені не змінює пам'ять, відсотка. У Львові і Львівській області в середньому. Із них за діючого президента Порошенка проголосувала, нагадайте мені, там порядка того ж порядка голосів. І Зеленський отримав в середньому 34-37% голосів. Але це від тої явки. Тобто, безумовно, ні про яку опозицію мешканців міста Львова і мешканців Львівщини, які, скажімо, не прийшли 100% на вибори, які не віддали, а відповідно з тих 67 тільки 60 в середньому віддало за діючого президента, тобто це менше 50% населення, ну, тобто це ми говорити не можемо, що це опозиція. Зрештою, я думаю, що сьогодні відбувається інша динаміка. Діючий президент Порошенко сьогодні чи завтра може зібрати фракцію БПП, і так само фракція Народного фронту може зібратися, і завтра спікер парламенту Парубій може оголосити про відсутність коаліції в парламенті. Відтак, цим людям, діючій системі влади, дуже є велике бажання піти на дострокові парламентські вибори, тому що вони зараз, тільки зараз мають шанс долати якісь відсоткові бар'єр. Я вважаю, що остання соціологія показує, що зараз в БПП такий відсоток 10%. Ми не знаємо, скільки ця партія буде мати там через півроку, а якщо вона не буде мати навіть 5. Тому очевидно, що треба, як кажуть, куй железо, поки гарячо, в мотивації цієї влади, яка таємними указами роздає зараз звання генерадів, військові звання, а також нагороди, кому завгодно, так? І також закріплює на різних посадах своїх людей, то очевидно, поки їм вигідні зараз дострокові вибори, через те, що якби вертикаль влади не так швидко можна буде поміняти, я маю на увазі від голів адміністрації до районів включно,
а також це стосується Кабінету міністрів України, силовиків і так далі. Тому очевидно, що вони будуть спонукати. І тому і проголосували дуже так активно всі за 20 число, а не на 28 спонукати до дострокових парламентських виборів. Мій прогноз, що їх не буде, ну, але я не можу тут точно говорити 100% цю ситуацію. Я вважаю, що президенту Зеленському вигідний такий парламент, який буде слабо працездатний, і довіра до якого в суспільстві є надзвичайно мала. Пане Тарас, залишайтеся, будь ласка. У нашій студії Юрій Підлісний, представник Народного фронту. Пане Юрію, до вас запитання. Казали про те, що завтра, можливо, Народний фронт разом з БПП будуть оголошувати про розпуск коаліції. Чи знаєте щось про такі наміри, чи в принципі це реально? Подібні наміри, вони є теоретичними. Чи буде, чи не буде, це ми побачимо буквально найближчий час. Що знаєте ви? Мене більше турбує інша річ. Чи буде, чи не буде розпущений парламент, це є насправді для української держави другорядна справа. Потрібно розуміти, навіщо розпускати парламент. Якщо завести нові сили в парламент і оновити політичну карту України, це може мати сенс. Зрештою, будь-яке оновлення, воно приводить до надій на краще. Але давайте подумаємо, а хто ж може зайти? Якщо ми подивимося на соціологію, яка говорить майже 40% симпатії до партії «Слуга народу», а ми не знаємо, хто це. Не тільки не знаємо, хто, тобто які кадри, ми не знаємо, з чим вони йдуть. Ми знаємо деякі озвучення про те, приблизно який напрямок буде мати команда Зеленського, ми зрештою не знаємо, хто є в цій команді Зеленського. Ми абсолютно нічого не знаємо. Тобто ось ці цифри, які показує соціологія, про відсутність напрямку і відсутність кадрів має непокоїти більше, аніж розпуск цього парламенту. Яким би він не був, дієвим, недієвим, хто би як до нього не відносився, але розпуск парламенту є другорядною річчю насправді. Ми багато говоримо про ті цифри, і пан Тарас про це сказав. Давайте, якщо наші режисери зараз готові вивести цю інфографіку. Сьогоднішня соціологія від групи «Рейтинг», вона дуже цікава, адже згідно цієї соціології, серед тих, хто визначилися, що підуть на вибори і проголосують на вибори до Верховної Ради, 39,9% – феноменальний результат у «Слуги народу», «Опозиційна платформа «За життя» – 10,9%, «Блок Петра Порошенка» – 10,6%, «Батьківщина» 9,1 і поки що над прохідним бар'єром партія «Честі сили» Ігоря Смишка 5,1 і Анатолій Гриценко 5%. Всі решта поки що нижче. І це насправді дуже цікава історія. До пана Романюка запитання. Як ви вважаєте, зараз для блоку Петра Порошенка вигідні перевибори? Ну, дивіться. Ідея перевиборів або дострокових виборів Верховної Ради, вона обговорюється буквально одразу після другого туру, коли закінчились президентські вибори. І складно сказати, що є тільки одна сторона зацікавлена. В дійсності зацікавленим виступає дуже багато сторін. В першу чергу, це команда новообраного президента, яка розпочала дискусію відносно дострокових виборів президента. Окрім того, цілий ряд політичних сил, які заявили про те, що вони готові підтримувати позицію новообраного президента і його команди. На сьогоднішній день експерти говорять про те, що для команди Порошенка так само вигідні дострокові вибори, і вони готові на них піти. Тобто на сьогоднішній день ми маємо велику групу політичних акторів, які говорять про дострокові вибори. Більше того, побоювання, що депутати-мажоритарники будуть блокувати такі рішення, на сьогоднішній день фактично нівельовано за рахунок того, що частина депутатів розраховують, що не вдасться поміняти діючий виборчий закон, і дострокові вибори дозволять провести вибори за старим виборчим законом, коли будуть збережені мажоритарні виборчі округи. І цьому є певна підстава, бо якщо буде достроковий розпуск парламенту, то тоді не буде кому приймати закон. Закон має приймати Верховна Рада.
Мусимо ще одне запитання і відпускати Тараса Батенка, який зараз з нами на скайпі. Пане Тарас, ви були в нас в студії, ми задавали вам не раз це запитання, ви так оптично відповідали. Я отак на завершення хочу вам задати запитання. Ще розглядаєте можливість і чи ще розглядається можливість того, що ви станете губернатором Львівщини? І чи були розмови якісь про це, можливо, у вас нові з командою Зеленського? Колеги, давайте ми дочекаємося інавгурації. І повернемося до цієї теми після цього. Я думаю, що завчасно зараз розмовляти на цю тему. Я думаю, що я працюю як депутат-мажоритарник. У мене відповідальний округ. І я не тримаюся за будь-яку посаду, ще раз хочу сказати. І попри те, що я готовий до перевиборів, і до чергових виборів. І більше мною хочу сказати, що перевибори цікавлять, до речі, більшості мажоритарних депутатів. Тому що от проведіть соціологічні опитування, вони в більшості своїх округів мають можливості перемагати знову. Я не кажу, може, там про Львівщину, але я знаю по багатьох інших сегментах України, і півдня, і півночі, і так далі. Вони теж зацікавлені в перевиборі. Але в перевиборах це єдиний шанс діючій системі зберегти стару корупційну основу української політики. І ми маємо кінцевку. Дякуємо, Тарас. Мої запитання до нашого гостя. Прощаємося з Тарасом Батенком. Дякуємо вам. До Зорислави Ромовської. Вам ще слово не надавали, тримали вас, знаєте, щоб говорити ці всі політичні аспекти. Щодо юридичного боку цього всього. Зараз багато дискусій ведеться, наскільки взагалі це ймовірно, неймовірно розпуск парламенту. Чи будуть підстави для цього? Про цю дату говорили інавгурації, що вона дуже важлива. Що ви можете сказати про це? Я би насамперед попросила журналістів не вживати слово «губернатор». Бо губернатор – це голова Львівської області. Це нас нема губернії. Це перше. Приймаємо. Приймаємо. Потім це стосується не тільки вас. Це стосується взагалі Західної України. Її щось дуже тягне до тієї губернії. Я би хотіла сказати про 20 травня. Я би хотіла тут, щоб ми всі публічно подякували Шухевичу. Мені видається, хто чув його виступ, мені видається, ніякої домовленості не було. Але він так слізно, так переконливо, так емоційно сказав, що ви хочете? Ви хочете ідеологічного реваншу? Ви хочете пляски танців на костях? І мені здається, оці слова Юрія Шухевича Верховну Раду якось так встрепенули, і 315 нечувано проголосували. Але яка, в принципі, різниця? 19 чи 20 число? Абсолютно байдуже. І я хочу опанувати колезі. Шановні друзі, не піднімаємо так високо значення інаугурацій. Ну, не можна сказати, що люди тільки те і хочуть, що чекають цієї інаугурації. Ну, невже українці такі, не хочу сказати те слово, бо щось вийде, що я так говорю. Так. Тому, ви знаєте, я не політолог. Я на телебаченні не була 15 років. Я так чекала, що мене запросять, і я дякую, що за 15 років мене вперше запросили. Можливо, після цього ще раз запросять. Ви знаєте, я ще раз повторю, я не політолог. І я в ці отакі ігри, ну, не граю. Я вирішую якісь такі, ну, сьогоденні, конкретні питання, де я можу сказати, що я щось знаю. А так, це так, як в Конституції написано, закон передбачає. Ну, закон ж не передбачає, ворожка передбачає. Тому я не беруся передбачати, бо я не знаю, як воно буде завтра. Мені би дуже би хотілося. Що би мені дуже хотілося? Шановні друзі, ну не вірмо тим словам. Оця, як називається партія, «Слуга народу»? 49%, але ж партії нема. Ми не знаємо, ми ж нічого не знаємо, що буде завтра. Так? Ми тільки знаємо, що всупереч закону про мову,
ну, трошки довша назва, який сьогодні введений в дію. Наш президент общається, новий президент спілкується з нами не українською мовою, адже українська мова має багато слів таких поганих. Окей. Але я хочу, щоб ви продовжили думку. Чому тоді, якщо справді не відомо, хто є у партії «Слуга народу», але підтримка шалена, чому? Шановні друзі, я хочу сказати, 100 років тому Євген Чекаленко, може аудиторія знає, сказав так: «Українці – недоварена нація». І за 100 років вона ж не доварилася, бо їй ніяк не дають доварюватися. Того... До пана Підлісного. І от нам треба, нам треба доваритися. От віримо на слово. А, 39, все, я біжу туди, бо там 39. Пані Зарослава, нам дайте пасує, відреагувати. Нам дуже не пасує вас перебувати, але я просто мушу додати, що справді пані Зарослава дуже відомий правник, якщо не знають, її 15 років дійсно не запрошували. Пані Зарослава, окрім того, що була народним депутатом третього скликання, вона є авторкою Сімейного кодексу України, за яким ми далі живемо і який діє чинний в Україні. Тому будемо раді бачити вас у цій студії, насправді. Нагадую, що у нас майданчик відкритий. Ми запрошуємо різних гостей, запрошуємо для того, щоб дискутувати, і запрошуємо для того, аби Львів і львівських от представників, політиків, експертів чули. Дякую. Пане Підлісне, до вас запитання. В контексті того, що сказала, коли довариться Україна, нація наша, коли буде довареною і свідомою? Дивіться, один із таких проявів недовареності, що ми починаємо дискутувати, а коли вигідно проводити інавгурацію, чи вигідно розпускати парламент. Це є технічні, технологічні штуки. Ми повинні, якщо би були довареною нацією, ми би повинні дискутувати про змісти. Куди держава повинна рухатися? Хто здатний цю державу в тому напрямку рухати? І повертаючись до ось цих цифр соціологічних, добре, що їх нам подали. І розуміючи оцей найбільший відсоток, майже 40% за «Слугу народу», це, мабуть, є інерція тих, хто готовий був голосувати і хто проголосував за Зеленського, чи проти Порошенка, бо ми повинні теж розуміти, що тих 73%, які набрав Зеленський, це частина його, а частина тих, які були проти старої, скажімо, влади. І оцей відсоток, який зараз нам показали, 39,9%, це ті, які готові по інерції голосувати просто за щось нове, не знаючи навіть, що воно є. Якщо би ми хотіли бути справді тою довареною нацією, ми би повинні чітко по всіх областях України говорити, по всій Україні, зупиніться. Ми повинні ставити питання, куди ми рухаємося. Бо одне питання, куди ми рухаємося згідно до компетенції, які має президент, і куди ми рухаємося згідно компетенції, які має Верховна Рада. Ми нічого не знаємо. І це найбільша проблема сирої їжі. Ярослав Кочмарик має що сказати. Ваша політична сила має 9,1%. Це менше 10%, але це прохідний все ж таки відсоток. Для вас оці результати сьогоднішні стали певною сенсацією, ця соціологія? Ну, я би попросив згадати соціологію до президентських виборів за півроку. І згадати, який відсоток мав тоді Володимир Зеленський. Десь приблизно те, що має нині партія «Голос», так? Менше 1%. Але що сталося за півроку? Очевидно, що такі шанси є у всіх партій опуститися до нуля або піднятися, ну, максимально там 39%. Шанси є. І це дуже залежить від того, як буде себе вести кожна з партій на протязі наступного півроку. Очевидно, «Батьківщина» як політична партія буде робити все, аби ці 10% зростали до того показника, який дозволить їй набрати найбільше. Маємо зараз на прямому скайп-зв'язку відомого львівського політичного глядача Остапа Дроздова. Остапе, доброго вечора у нашій студії. Вітаємо вас. Отже,
Куди ми рухаємося, зважаючи на сьогоднішні відсотки, які показала група «Рейтинг»? 39,9 у «Слуги народу», партії, яку ми фактично не знаємо. І Святослав Вакарчук фактично за день набирає 0,9. Остап, добрий вечір. Ваша думка. Вітаю, радий бачити знайомі мені львівські обличчя. Куди ми рухаємося, ви запитуєте. Та ми вже давно приїхали в передостанню станцію перед кінцем. Політикум повністю є дискредитований, і це вся соціологія показує. Ми заходимо в таку собі, вибачте за такі метафори, таку добу ковбасників. От в нас оболонка є, шкірка є, а фарш знайдеться. Пані Зорислава Ромовська абсолютно слушно ставить питання про те, а хто є ці, хто буде брати парламентську більшість буквально за кілька місяців. Я вам хочу сказати, що так взагалі українське суспільство не ставить питання. Я хочу сказати все ж таки, що українське суспільство мислить категоріями фаршу. А що, дуже сильно знають, хто піде зараз з Вакарчуком? А що, сильно дуже знають, хто піде в ОППП? Тому ми підходимо, я до цього підходжу більш технологічно. Я дивлюся на всі ті розклади, як на, скажімо так, певні готові обкладинкові ніші, які будуть просто всліпу, хочу це сказати, всліпу і на осліп, без суспільного обговорення, або, скажімо так, з дуже таким формально видимим буцімто обговоренням, наповнюватися під дуже цікаві критерії. Я думаю, що це тільки багатьом на відкритті. Остапе, ми бачимо, як зараз всі політичні сили намагаються говорити про те, що в них будуть оновлені команди. Тобто це абсолютно нові люди, 80%. «Самопоміч» вже про це заявила, що зовсім нові. Ну, говоримо про те, що від них спершу пішли старі. А наскільки вдасться оцим партіям, як вони хочуть повторити цей феномен Зеленського? Тому що, ну, от і Вакарчук, очевидно, робить те ж саме. Ми вже не говоримо про там сторінки Фейсбук, Інстаграм і заняття спортом, і також це демонстрація на загал, на аудиторії. Тобто всі намагаються отрубити якісь кліше. Я почув запитання. Є серфінгісти, які просто ловлять хвилю. І зараз цією хвилею є так званий антисистемний протест. Він є без прізвища, без імені, без цінностей, без концепцій, без програм. Це просто є емоційна протестна складова, яку будуть осідлати, ну, так би мовити, так звані антисистемні нові, які насправді до яких в мене дуже багато запитань. А є дуже перевірені старі упирі, які живилися цією системою 28 років, і повірте, їм нічого не завадить живитися далі. Я скажу одну річ, яка для мене абсолютно ключовою. Я би просив своїх колег в студії також пізніше зреагувати на це, тому що в моєму розумінні взагалі парламентські вибори, неважливо, чи вони будуть календарні, чи вони будуть передчасні, вони не мають абсолютно ніякого сенсу без зміни виборчого законодавства. Їх взагалі нема сенсу. Я це абсолютно вам з певністю у 200% кажу. Допоки у нас буде мажоритарка, допоки у нас буде прохідний бар'єр високий, допоки у нас буде не заборонена політична реклама, і допоки у нас будуть закриті списки, які будуть за закритим способом формуватися, доти у нас всі мафії, починаючи від мафії Порошенка-Кононенко, мафія Новинського-Льовочкіна, мафія Ляшка-Ахметова, мафія недобитих опоблоківців, мафія Юлії Володимирівни і так далі, будуть переобрані на наступний термін незалежно від їхньої парламентської роботи попередньої каденції. Тому що сама система виборча, яка призвається, власне, виборцям, тільки експертам, сама система виборча передбачає тільки важковаговиків на політичному полі. Це означає, що або туди зайдуть так звані антисистемні серфінгісти, які просто на миттєвій хвилі під необговорюваний фарш напхають там свої 20% в кращому випадку. І залишаться основні гравці, які будуть заправляти усім. Тому що без телевізора,
без всього того, чим є класичний, досвідчений виборчий процес, на якому вони вже зуби з'їли всі. Тому я кажу, без зміни виборчих правил гри абсолютно вибори не мають жодного сенсу. Ми отримаємо абсолютно катастрофічний, реваншистський, жахливий, лицемірний парламент наступний. Остап Дроздов залишається з нами на зв'язку. Давайте от про цей виборчий, я би назвав, тупик, про який говорить Остап Дроздов. Тобто, з одного боку, ми голосуємо за антисистемників, але їх підтримують важковаговики. І все лишається на кругах своїх. Пане Микола, ви як вважаєте, оцей тупик, який з нього вихід, крім зміни виборчої системи? Адже ми розуміємо, що, можливо, шансів не так багато, якщо будуть дострокові перевибори. Розумієте? Є речі, які мене деколи дивують. От, наприклад, мене здивувала одна фраза пана Тараса Батенка, на яку, можливо, хтось не звернув увагу, а пан Володимир Курт і я звернула на увагу. Він сказав, що дочасні вибори – це спроба залишити стару, правильно? Спроба залишити стару корумповану владу. Я не розумію, а хто ще донедавна так агітував за дочасні вибори? Ну не я ж, правильно? Напевно, пан Зеленський агітував за дочасні вибори. Давайте мене скорше інавгуруйте, і ми так спробуємо провести дочасні вибори. Тобто підміна понять, чому певна мене? Маніпуляція. Розумію, але мене дивує, чому змінилась риторика в пана Батенка. А вона змінилась. Чому пан Батенко, я розумію, там буде пан Батенко губернатором, не буде, це теж не головне зараз. Хоча таку планку, як поставив Синютка, Батенко все одно не досягне. Ну це, я не Касандра, але я говорю, що так буде. І всі це розуміють, тому що треба буде знайти, можна знайти гроші, які прийдуть з центру, а гроші і так були. Але треба працювати з дня, коли там не будемо хвалити Синютку, Синютка сказав, що піде, Синютка вже написав заяву. Але тут треба буде і десь Синютку доганяти, не залежить, чи це буде Гірняк, чи це буде Батенко, немає значення. Але треба буде працювати, а працювати воно найважче. Так само і на виборах. Можна сказати, а в ті прокляті там мажоритарники. Я знаю мажоритарників, які виграли свої вибори чесно. Одна з них сидить біля мене, Жислава Ромовська. Ви мажоритарник? Вона виграла свої вибори чесно. В неї не було грошей купити дільницю, але вона виграла. Я знаю братів, які виграли вибори за тими правилами, які є сьогодні в нас на Львівщині. Чесно. А в чому нечесність? В тому, що давали школам комп'ютери? Чи в тому, що там привозили дошки? Чи... Такі правила. Такі правила цієї мажоритарної гри. І тому, коли це не зовсім сьогодні, чесно. Коли нам сьогодні покажуть, так, і це чесно по тим правилам, які сьогодні є. Коли нам сьогодні показують, це відповідає схему, правилам швидше. Коли так? Нам сьогодні показують певну схему, ми повинні розуміти для себе, що голоса від «Слуги народу», який невідомо чим наповнений, будуть перетікати в «Голос», який теж невідомо чим наповнений. А ті, хто між ними, так і залишаться на цьому ж рівні. Ми розуміємо, що «Голос», питання грошей завжди найактуальніше. Звідки гроші Зеленського, ніхто не ставить питання, бо всі розуміють. Головний спонсор тепер повернувся в Україну, щоб мати можливість далі фінансувати. А звідки гроші Вакарчука? Чому ніхто не ставить питання? Тобто теж, очевидно, будуть якісь спонсори, які будуть зацікавлені засунути в ті списки своїх людей. От тобі прийде нова сила. Яка нова сила? В чому її новизна? В чому ці? Як перебудується Самопоміч? Кого вона візьме? Спочатку, дивимося, знаємося Андрія Івановича Совдового, то він з Гриценком, то він вже не з Гриценком, то він вирішив підтримати когось іншого, то він сказав, а візьміть мене в прем'єра, ніхто не бере, то почала розлітатися його фракція. Він каже, я оновлюсь. Так оновишся ти від біди, а не від того, що ти вирішив стати новою партією. Що таке громадянська позиція? І з якими новими людьми вона піде? Чекайте, якщо вона піде на вибори з новими людьми, а куди вона діне старих? Я перепрошую. А старі важкі часи, які що пройшли з Гриценком всі щаблі. Ти куди дінеш це наповнення? Можна мати претензії до Порошенка, і не всі в його оточенні, там, чи Грановський, чи інші, мені теж подобається. Але ці люди його підтримали на певному етапі, а інші люди його не підтримали. Він їх на кого має поміняти? Розумієте? Всі ці питання, вони зависають в повітрі, і ніхто на них поки що відповіді дати не може. Але найцікавіше, що і суспільство десь не зовсім потребує, раз дає такі відсотки відповіді на ці запитання. Нам, як показали ці вибори, нам тільки здається, що вирішує суспільство. Якщо суспільству
можна було, поки що ще він не інавгурований, так? Можна було запропонувати якогось плюшевого медведика, і потім, ну, його ж ніхто не бачив, не чув, тільки йшли відеоролики. І вони би проголосували за цього медведика. Значить, можна запропонувати і плюшеву партію. Створити 100 роликів, запустити, і за ці плюшеві партії завтра проголосують. А старі партії, вони вже потрошку відходять на маргінес. Якби там хтось поважав цю партію чи не поважав. На жаль, так буде. Це від суспільства не залежить. Є певні технології, ці технології буде застосовано. Хто краще технології застосує, той і виграє. Володимир Квор, до вас запитання. Як ви вважаєте, є шанси у суспільства в цьому протистоянні з технологіями? Те, про що говорив Савєлєв. Ну, звичайно, є. Єдине, на що варто звернути увагу. От коли ми розмовляємо і дискутуємо стосовно навіть дати інаугурації, то складається враження, що сенсом боротьби за посаду крісла президента – це є отримання булави. І крапка. Друга річ. Ми почали розмову і діалог про парламентську кампанію. І знову ми чуємо, що сенсом цієї боротьби є виключно перемога або потрапляння до Верховної Ради. Але ж, напевно, у пересічного громадянина запитання, а для чого вам та влада? Що ви пропонуєте зробити для нашої країни? А людям байдуже. Скільки ми маємо котитися вниз? Дивіться, сьогодні ВВП України в 5 раз вже менший від ВВП Польщі. Сьогодні ми говоримо про те, що нам необхідні зміни, які дозволять змінювати і наповнювати країну. Ну, даруйте. Я переконаний, що українці – модерна нація. Я переконаний, що українці спроможні збудувати успішну країну. Давайте ставити цілі і завдання перед політиками, що ми хочемо досягнути, які інструменти нам потрібні для того, щоб кожен з вас став успішним. Проблема еліт. Давайте боротися за вудку, а не просити риби. Ми до сих пір стоїмо на колінах перед Верховною Радою, перед президентом і випрошуємо милість. До сьогоднішнього дня міські голови – це жебраки, які випрошують. Дайте нам. Я хочу почути, що в словах, окрім зміни чи дочасних виборів, про які сказав пан Батенко, була озвучена фраза і про зміну системи. Хотів би почути, а що хочуть змінити? Зрештою, ми не почули до сьогоднішнього дня президента. Він досить добре спілкується в Фейсбуці, в Інстаграмі з людьми. Що він пропонує людям? Що хоче, які завдання, які цифри, показники ставлять перед державою? І саме головне, в який спосіб вони хочуть це реалізувати? А українці, я переконаний, розберуться в цьому. Будемо сподіватися, що після інавгурації президент заговорить більше. Остап Дроздов з нами залишається на скайп-зв'язку. Остапе, які твої рефлексії щодо дати інавгурації 20 травня? Чи гаразд ця дата, не гаразд? Що ти думаєш, буквально кілька, 30 секунд, тому що на рекламу мусимо йти? Ну так, в 30 секунд я не вкладуся, бо та, що я можу думати про дату? І в мене взагалі стояло питання, чи взагалі та інаугурація відбудеться, тому що, зважаючи, як та команда, яка програла, влаштовувала западлянку за западлянкою, таке враження було, що просто треба було ратицями максимально довше відтягувати оцю перезавантаження, передачу влади. Тому вже не в даті справа. Я взагалі до дат фаталістично не ставлюся. 19, 20, 21. Тут питання в іншому. Тут вже, напевно, після 30 секунд пізніше скажу, або якщо десь те, то зараз одне речення ще скажу. Продовжуйте. Розумієте, коли один сивочолий діяч відпочивав на Мальдівах, він себе зареєстрував як Петро Інкогніто. Так от я хочу сказати, що президентом моєї країни зараз став Володимир Інкогніто. Я пропоную саме так починати його називати. Це є Володя Інкогніто, який не має жодного абсолютно ніякого позиціонування. Це є збірний анонім, який почне говорити лише з дня інаугурації. Тому я оцього, це понеділок буде, так, 20 число, коли буде ця інаугурація, я якраз починаю відлік
скажімо так, деперсоніфікації Зеленського. Тому що мене цікавить не те, в якому костюмі він вийде, в які двері зайде, і хто там знепритомніє в нього по дорозі, там, чи ще щось, на які знаки. Я буду шукати. Я нарешті хочу почути внятно позицію українського президента, за якого я ніколи не проголосував, і язик не повернеться назвати його моїм. Тим не менше, я хочу нарешті зрозуміти, хто це інкогніто. І тоді починається вже нова реальність, на яку будемо реагувати. Ми також дуже на це сподіваємося. Дякуємо тобі, дякуємо. Остап Дроздов, журналіст, публіцист, політолог, був нашим гостем скайп-зв'язком. Зараз коротка реклама, буквально 3 хвилини, і ми повертаємося до студії «Говорить Великий Львів». Це ток-шоу з найбільшого україномовного міста світу.
Ми повернулися. Це найбільший майданчик Західної України, говорить Великий Львів. У нашій студії з'явився новий учасник. Це представник команди ЗЕ у місті Львів Олена Устимчук. Вітаємо вас. Доброго вечора. Пані Олена, сьогодні визначилася дата інавгурації, 20 травня. Людина, яку ви сьогодні у Львові представляєте, багато розмов точиться в першу чергу навколо того, чи розпустить він парламент, які настрої всередині команди ЗЕ у Львові. Ви очікуєте чого? Розпуску парламенту чи те, що він продовжить працювати? Дивіться, хочу настрій хороший в команди, як у Львові, так і в Києві, і загалом в команди Зеленського Володимира Олександровича. Щодо розпуску чи не розпуску парламенту, було висловлено чітко і самим Володимиром Олександровичем теза про те, що все буде залежати від парламенту в першу чергу. Як буде працювати даний парламент, чи буде підтримувати законодавчі ініціативи, які подаватиме новообраний президент станом на зараз, і вже з понеділка це буде діючий президент України. А чи є якась дата, яка має бути піковою, коли ви будете це вирішувати? По чому маєте дивитися? Тобто парламентський тиждень має пройти. Як от це буде вирішуватися? Ми в першу чергу ми побачили та, скільки було маніпуляцій, спекуляцій стосовно дати інавгурації. А чому та? Спекуляції? Ну, тому що було багато дуже нарікань. Не говоріть такі слова. Ну насправді було, тому що претензії велика була до команди Володимира Олександровича про 19 число. Та було, всі ми чули і говорили, що це неприпустимо, недопустимо, не можна. Але справді ця дата була і була аргументація. Не просто говорили, от не 19, бо не подобається число 19. Ми знаємо чому, тому що це був перший вихідний день після того, як Верховна Рада почала роботу. Але ніхто не говорить людям та всьому народу про те, що на 19 число призначено святкування і концерти в місті Києві з нагоди Дня Європи. Тобто в тому випадку святкувати можна, влаштовувати концерти можна, а провести офіційну частину, в принципі, інавгурація, це ж не є мега якесь свято, це не є концерт. Це просто вступ на посаду новообраного президента. А яка, на вашу думку, ключова різниця між 19-тим та 20-тим? Ну, крім того, що це вихідний день, а це будній день, і в місті Києві, як кажуть в команді ЗЕ, буде дуже багато руху, і він буде ускладнений в зв'язку з інаугурацією. Чи це не було для вас принципово? Принциповим було, власне, зменшити дискомфорт для мешканців Києва, бо понеділок – це робочий день. Власне, тому було вибрано перший вихідний день, першу неділю, яка буде наступною за робочим тижнем Верховної Ради. Сесійно. Дякую. Зараз хочу до пана Білоуса задати запитання. Ми почули позицію команди ЗЕ. Ваша політична сила також є відносно молодою, і багато її представників прийшли в парламент після Майдану. У вас всередині народного контролю яке ставлення до позачергових потенційних виборів? Адже знаємо, що сьогодні вже один з ваших представників, саме Валерій Веремчук, оголосив, що він збирається в парламент, коли ще не зрозуміло, але оголосив. Отже, для народного контролю вигідні дострокові вибори чи не дуже? Наша партія давно займає позицію таку, що цей склад парламенту вже недавно, багато, кілька років не відповідає суспільним настроям. Дві партії, які створили коаліцію, це блок Петра Порошенка і Народний фронт, мали рейтинг там менше 10%. Зараз трошки рейтинг БПП піднявся на фоні виборчої кампанії президента. А вже кілька років це був дуже низький рейтинг. В цивілізованих країнах, коли рівень довіри до парламенту падає, до коаліції падає на такий рівень, дочасні вибори проводяться автоматично. Тому насправді це штучне підживлення тривалості життя цього парламенту ні до чого доброго не призвело і не призводить. І тому, я думаю, чим швидше він припинить своє існування, чим швидше українці зможуть зробити новий вибір, який буде відповідати теперішнім суспільним настроям, тим швидше Україна отримує шанс на перезавантаження, на те, що нові політичні сили, які опиняться в парламенті, зможуть запропонувати країні свій план розвитку країни. До пані Зориславе запитання. От це така коаліція начебто є, але начебто її нема. З точки зору, от, власне, того, чим ви займаєтесь,
з точки зору вашого як юриста, як ви вважаєте, цей парламент має право на життя? Оце, який зараз є? Шановні друзі, що я хочу сказати? Уже скільки часу довго тотальна дискредитація всіх гілок влади. Тотальна. Суди ніже плінтуса, так? Президент нижче плінтуса. Кабінет міністрів... Та нема що плескати, шановні друзі. Кабінет міністрів нижче плінтуса. Верховна Рада нижче плінтуса. Шановні друзі, це недопустимо. Мова йде не про критику, мова йде про зневагу. Це зовсім різні речі. Якщо ми собі дозволяємо зневажати усі гілки влади, це означає, що ми однією ногою вже на полі зневаги до держави. Нема нічого святого. А далі що? Руйнування держави? Нема нічого святого, тоді виходить. Так? І тоді ми віримо. От прийде якась невідома особа, вона в рюкзаку має щастя для нас всіх, і ми за тим щастям поженемося. Ви знаєте, я вчора дуже уважно, чи позавчора, слухала виступ головного редактора газети «День» Лариси Івшиної. Вона сказала так: перш ніж бігти за невідомим, порахуйте до 10. Оце є дуже мудре застереження. Порахуймо до 10. А ми вже біжимо. А, той 39, Вакарчук 10. Там чекайте, Опоблок 9. І ми вже йдемо туди. Я прошу молодь схаменутися. Я вже не прошу старших людей, я вже прошу молодь. Схаменіться. Молодий народний депутат зараз з нами на зв'язку, Володимир Парасюк. Володимир, доброго вечора вам. Позафракційний народний депутат і мажоритарник був, обирався тут на Львівщині. Раді вас бачити у нашому ефірі. Наскільки важлива дата інавгурації, ці всі танці навколо неї, на ваш погляд, пане Володимир? Ну, в першу чергу, хочу дійсно вам сказати, що в понеділок буде транспортний колапс в Києві. Він завжди відбувається і без інавгурації, бо тому що всі повертаються до роботи. Ну, тому, знову ж кажу, напевне, вихідні було б логічніше зробити, але ви знаєте, що цих вихідних у нас траурний день. Але, знову ж, це відповідальність нового президента. Якщо він хотів 19 числа, то треба було призначити 19 числа. Я казав, що я буду голосувати і голосував за всі дати, які пропонували, бо тому що так воно би, напевно, було правильно і так далі. Ну, є 20 число, є. Мене взагалі більше дивує те, як Україна реагувала на ці всі події. Ми от дійсно робили танці навколо простої процедури конституційної, це інавгурація президента. Треба так, а хто в тому винен? Зрештою, могли відразу домовитися голова Верховної Ради, представник від Зеленського команди, або сам Зеленський мав прийти, вони мали домовитися про цю дату. Чому спочалися ці всі розмови і вибір дати? Друзі, Зеленського і так би призначили, інавгурація би прийшла. Питання стоїть в нашому світогляді. Українське суспільство дуже любить жовтизну, воно не любить купати глибше і дивитися на основу. Тобто, поки ще Зеленський не став президентом, треба дуже чітко аналізувати про те, що відбувається, а не кожен день обговорювати, коли буде інавгурація. Вона відбудеться 100%, але що буде далі після інавгурації? Мене, наприклад, лякало найбільше те, що у нас в країні війна, у нас жахливе економічне становище, а ми розкачуємося, ми такі вальяжні, ми щось тягнемо. Нам треба вже виправляти цю ситуацію в Україні. Оце мене лякало найбільше, а не якого числа Зеленський стане президентом. Тому, знову ж, це його відповідальність. Володимир, скажіть, будь ласка, наскільки ви вважаєте ймовірні дострокові вибори до парламенту? І як ви цю інформацію сприймаєте? Чи готові йти на перевибори? Я думаю, що ми дізнаємося це скоро. Думаю, вівторок, середа, четвер новий президент про це може заявити.
Але в даному випадку життя, чи вони відбудуться літом, чи вони відбудуться осінні, немає ніякої просто різниці. Просто літом буде менше людей, бо тому що люди їздять на сезонні роботи, бо важке становище в країні, тому на вибори прийде менше людей. Осінню прийде більше людей, бо далі йдуть зимові свята і будуть повертатись люди просто додому. Тому логіки дострокових виборів немає, але якщо вони будуть, окей, ідемо, така воля нового президента. Він має право, за нього проголосувала більша половина України, і ми мусимо це сприйняти, і це нормально. Володимир, тому... до вас як до мажоритарника запитання. Тут багато говорили, Остап Дроздов був перед вами, який казав, що країну не можна змінити, поки є оця мажоритарка. Ви як мажоритарник, вам вигідніше, щоб вибори зараз були влітку, так? Чи якщо ми відтягуємося до осені, то, можливо, вже мажоритарки навіть не буде? От в цьому контексті до вас запитання. Дивіться, я позапартійна людина, не належу ні до якої фракції, але я виступаю за те, щоб в Україні були чіткі і прозорі правила. Це відкриті партійні списки. Звичайно, що хтось би сказав, а для чого воно тобі потрібно, ти мажоритарщик. Я вважаю, що мажоритарка – це сама корумпована складова, яка тільки може бути зараз в нас в державі. Вона корумпована тим, що через... державні програми просто купляють виборців за їхні же гроші. І це величезна біда. Тому для мене тут вигідно, невигідно немає. Я хочу, щоб в нас в країні були правила, і вони хоча б не мінялись 20 років чи 25. До них привикли, і щоб ми жили за цими правилами. Я вважаю, що в Європі придумали такі правила. Вони відображають найбільше справедливість і можуть відобразити настрої суспільства. Давайте їх запровадимо в Україні. Але от сьогодні там збиралася група мажоритарників, половина з них, напевне, в тюрмі має сидіти. От вони обговорюють, як зберегти мажоритарну систему. Тому що він приїде на округ, за державні гроші поставить лавку, напише, що він прекрасний депутат і буде розказувати, що він цього добився. Люди, досягнення і обов'язки не сплутуйте, бо тому що це обов'язок, він повинен це робити. Тому я вам ще раз кажу, я не хочу мажоритарки. Я проводив соціологічні заміри, я все себе на округу виграю. Але чи це якийсь суперпозитивний результат? Ні. Нам треба об'єднуватись, йти командою і вибудовувати знову ж чіткі правила для всіх українців. Тим більше ми говоримо про зміну еліт, а як ми зможемо змінити ці еліти, якщо в нас стара прогнивша система, на молодь повинні ми запускати в парламент. Отут молодь в першу чергу. Тому я знову ж, я за зміну виборчої системи, є засновником міжфракційного об'єднання мажоритарники проти мажоритарки. І маю надію, що новий президент, от сьогодні Вакарчук теж заявив, що ми будемо тиснути, щоб змінили ті правила. Володимире, я просто нагадаю для наших глядачів і нашої аудиторії, що триває трансляція у Фейсбуці, туди можна доєднатися, писати свої коментарі. От я буквально дивлюся зараз, що пишуть під тим, як ви говорите, і пишуть, що Парасюк дуже делікатно тягне за Зеленським. І тут я хочу запитати, про вас говорили як про ймовірного кандидата на очільника Львівщини, голову облдержадміністрації. І про вас навіть про це запитували, і ви не відмовилися, сказали, що ви би задоволенням чи незадоволенням, але спробували це. Наскільки це зараз ймовірно? Друзі, я хочу сказати, що за цих 5 років на Львівщині відбулись зміни. Так, вони позитивні, і ми це бачимо і відчуваємо. Але я вам хочу сказати, якщо би було менше відкатів і менше брехні, то ці позитивні зміни можна би було помножити на 2. Це виклик для нашої області. На наших територіях є люди, які не менше крадуть, ніж на київському рівні, так званому, як про нього кажуть. І це все треба виправляти. Стосовно мого призначення чи обговорення моєї кандидатури, я відповів так, як я відповів. Якщо би переді мною став такий виклик, я не боюсь цього. Я вважаю, що нема нічого складного в управлінні областю. Це набираєш гарну команду, реально технократів, не політично заангажованих людей, і просто працюєш зранку до вечора. Якщо говорити про план, я вам можу про нього розказати. Пане Володимир, давайте в форматі діалогу. Ми бачимо реакції в нашій студії. Так, хочуть експерти прокоментувати. Ну, давайте дамо Миколі Савєлєву так для затравки. Бо ви казали про те, що синютку буде важко догнати в справу. Як кандидатура? Мене вже нічого. Після заяви Наді Савченко, що вона може бути міністром оборони, мене вже ніякі призначення не дивують.
Тобто, абсолютно, може бути... Може бути Парасюк, може бути Гаврилюк, Козак. Все буде залежати від Зеленського. Правильно я говорю? Знаєте? А от щодо дати інавгурації, яку ми дуже занадто багато говоримо, тут, напевно, єдиний раз, може, я в житті з паном Парасюком погоджуся. Ми тут з паном Володимиром трошки переговорили. І дивіться, Андрій Дуда, знаєте, Андрій Дуда, він був обраний в травні, а знаєте, коли була інавгурація? В серпні. І ніхто в Польщі нічого не сказав. В Америці твердо закріплена дата. Якого числа має бути інавгурація? В січні місяці 20 січня має бути інавгурація. Тобто через 3-4 місяці після того, як проголошено, що людина виграла. Такий перехід влади. Є просто нормальний перехід влади. Нормальний перехід своїх повноважень. А те, що я чую від представника команди Зеленського, розумієте, каже, це буде залежати від самого парламенту. Дивіться, тепер слідкуйте за руками. 20-го числа інавгурують Зеленського. Остання дата, коли він може розпустити парламент, це 26-го. Так от, це не парламентський тиждень. Як може Зеленський за непарламентський тиждень дізнатися, як працює парламент? А ніяк. Тобто, як це, розумієте, це фейк, це знову ж таки фейк. Нам спочатку підкинуть інавгурацію, тому що не принципово. Парасюк правильно каже, 19, 20, 21, це не принципово. Так само, завтра нам підкинуть, чи переносити адміністрацію президента з Банкової на іншу вулицю. Післязавтра ще щось, бо про щось же ж треба говорити. Але був такий старий, дякую, був такий старий фільм, про Попелюшку, він ще називався «Золушка», і там король каже, коли-небудь настане момент, коли з тебе самого спитають, а що можеш ти показати? І тоді ти не врятуєшся ніяким відеосюжетом, ніякою командою «Зе», тому що команда «Зе» – це настільки аморфне тепер поняття, що ніхто найде. Всі кажуть, наприклад, з Зеленським погодили це питання. Та ніхто з Зеленським нічого не погоджував. Він поки що найінавгурований, можемо сказати правду. Погоджують зовсім з іншими людьми. І я хочу почути прізвища тих людей, з якими погоджують. Пане Микола, давайте репліку Парасюку. Він має ще відповісти на скайпі. Володимир, вам слово. В першу чергу ви говорили, що хтось за кого тягне і так далі. Я вам хочу сказати, що я не можу оцінювати роботу Зеленського, бо тому що він ні одного дня не був при владі і він не показав своє істинне лице. Мене більше лякає інше питання. Ви знаєте, що від виборів до виборів проходить певний процес і країна якби розкачується з новою владою. І в нас в Верховній Раді велика кількість законопроєктів, які потребують допрацювання, їх потрібно виправляти і так далі. Тому я вважаю, що новий президент має попрацювати зі старим складом Верховної Ради, щоб це все дотягнути. Бо якщо ми зараз лишимо в такому стані, як воно є, воно, напевне, зашкодить нашій державі. І тут знову ж, тут потрібно приймати державницькі рішення і розуміти, що ми не граємося в щось таке примітивне. Це держава, це людське життя. І це прекрасно треба розуміти. І от ми зараз... Всі обговорюємо якби політичну складову особистості, але ми не говоримо в комплексі про нашу країну, а це треба обов'язково робити. І я вважаю, що, от, наприклад, Зеленський прийде, він може сказати, давайте проголосуємо законопроект про відкриті виборчі списки, або про законопроект, який стосується податку на виведений капітал. І якщо Верховна Рада скаже ні, тоді логічно її розпустити, але якщо Верховна Рада почне працювати, почне голосувати це, так давайте ще за 2-3 місяці приймаємо правильні речі для нашої держави. І я вважаю, що це правильно. Знову ж, відкиньте особистості, бо тому що ми почнемо знов бігати за персоналіями, ми ще більше втратимо час. Ви подивіться, скільки людей виїхало з нашої держави. І це найбільша втрата, бо тому що це втрата інтелектуальної власності. Повірте, ми можемо мати гроші, ми можемо мати золото, бурштин, ми в землі можемо мати, але без людей це нічого не вартує. Дякуємо, Володимир. Залишайтеся. Протягне це з наших коментарів під нашою трансляцією. Все там можна почитати, тобто це не наші слова, але ми зачитуємо іноді коментарі наших глядачів. До пана Білоуса одразу запитання. Одне ще висловлюсь. Ми ще вам дамо слово, але коротко, бо Білоус має що сказати. Так, маю Володимир? Ще 10 хвилин максимум, вибачте, бо мушу на ефір ще їхати. Цього вистачить, щоб вам завершити. Пане Білоус, таке вам. Ви як представник
керівного складу Львівської обласної ради. Я все-таки хочу дотиснути цю тему. От ці розмови навколо потенційних очільників Львівщини і кандидатура Парасюка. Що вас викликають? Які емоції, які думки? Чи готові ви працювати з потенційним головою Львівщини Володимиром Парасюком? Звичайно, добре, що Володимир впевнений в своїх силах, але я вважаю, що все-таки, щоб керувати такою великою областю, як Львівська, я кажу, це розмір невеличкої європейської країни, все-таки треба трошки мати досвіду життєвого, політичного, різного досвіду. І я не знаю, хто буде головою Львівської обласної державної адміністрації, але мушу наперед його застерегти, що йому не просто буде, в тому числі і з Львівською обласною радою. Це є сформована рада, яка працює вже майже 4 роки. Вона вже має якісь певні стандарти, вона має певні вимоги. І дійсно той досвід співпраці, який був між обласною радою і обласною державною адміністрацією за часів керування Олега Синютки, він показав, що коли така співпраця відбувається, коли вона є прозора, коли зрозуміло, на яких засадах вона будується, вона дає результат, дає ефект для області. Володимир стверджує, що можна було більше зробити. Ну, чесно кажучи, я вважаю, що то, що зроблено за останніх кілька років на Львівщині, воно заслуговує високої оцінки. І, власне, я погоджуюся з Миколою Савєлєвим, що вимога, ця планка вимог до нового очільника області буде дуже висока. І тут я би всім, хто приміряється до цього крісла, закликав добре подумати, оцінити свої сили і тільки тоді приймати рішення. І давайте дамо резюме Володимиру Парасюку на загальну тему. Все ж таки запитання, пане Володимир, от сьогодні ми говорили також про рейтинги, які з'явилися, де «Слуга народу», партія з невідомими поки що обличчями, набирає 39,9. На другій позиції опозиційний блок – це люди, проти яких багатьох з них ви стояли на Майдані та виголошували цю свою знамениту промову. Як вам теперішній політичний ландшафт український? Він вас не лякає, оце майбутнє, можливе переформатування парламенту? Попри молоді обличчя, про які ви, зокрема, кажете. Розділю свою відповідь на дві частини. Вперше відповім за рейтинги, друге – за посаду Львівської обласної державної адміністрації. Стосовно рейтингів, в Україні немає соціології, забудьте, її просто не існує. Якщо вона існує, то десь далеко і про неї ніхто не чув. Кожен малює так, як йому хочеться. Друге, що я хотів сказати, в нас в Україні живуть люди, які не люблять Україну. Ви маєте розуміти, що їхні представники є в парламенті, але я надіюсь, що з кожним роком їх буде менше. Пам'ятаєте комуністів? Були, їх нема. Це маргінали, про них забули. І я маю надію, що більше ніколи ми до цієї сторінки не повернемося. Стосовно рейтингів. Ви знаєте, що Львівщина проголосувала не так, як вся Україна, але я вам щиро скажу, що після сьогоднішньої заяви Вакарчука я переконаний, що блок Петра Порошенка взагалі не пройде у Верховну Раду, бо тому що всі ці голоси, які були за Вакарчука, це було десь якась осторога. Дивіться, я завершу, можете обговорювати, можете мене критикувати і так далі. Це моя позиція, я так відчуваю, не кажу, що це правило, можете прислухатись, можете ні. Далі, за голову обласної державної адміністрації, хочу, щоб ви раз і назавжди зрозуміли, я ніколи в житті ні до кого не піду проситись, ні в парламент, ні щоб мені давали ніякі посади і так далі. Я просто сказав, що я готовий працювати, і я вмію працювати, якщо треба, я покажу результат. Я поважаю склад обласної ради, ви знаєте, що я з вами вітаюся, приходив на ваші засідання. Ви мене вважаєте якимось ворогом, я львів'янин, я живу на Жовківщині, я їжджу по тих самих селах, що ви. І я люблю свою землю, тому нічого шкідливого я не хочу їй зробити. Але знову ж кажу, тут питання в моєму інтелекті і в те, що в мене будуть потребувати. Знову ж, ні, зараз конкретики ніякої немає. Я відповів, чи я би справився. Я вважаю, що так. Можливо, це хибне рішення. Ви маєте право на нього. Тому не приписуйте нікого ні до кого.
Так, як воно буде, так буде. Я от новину тільки що прочитав, що Зеленський зустрічається з різними компаніями, які підшуковують кадри, і він хоче шукати там професійних технократичних чиновників і їх ставити на різні посади і так далі. Тому хто у нас буде головою Львівської обласної державної адміністрації, ніхто не знає. Але ми маємо розуміти, всі, хто там є, треба починати забувати про політичну складову. В першу чергу, лозунгом скажу, але це правда, чиновник повинен забезпечувати комфортне життя тим людям, які платять податки, які живуть на території, яка називається держава Україна. Я вас всіх люблю, обнімаю, зі святом вас. Вишиванка, я кажу, це дуже круто, але запам'ятайте, що головне – це що під нею. Тому слава Україні! Героям до зустрічі! Дякую, це був Володимир Парасюк, народний депутат України, позафракційний, мажоритарник з Львівщини. Готовий Володимир Парасюк експериментувати з Львівщиною, зокрема. Юрій Підлісний, що про це думаєте? Посада голови облдержадміністрації, посада голови райдержадміністрації – це є вертикаль президента. Ми дуже швидко довідаємося, кого будуть призначати. І, зрештою, поле маневру для такого посадовця є виключно в межах того, куди скеровує президент і Кабінет міністрів нашу державу. Тому тут поки що зарано щось говорити. Мене тому, турбує... може, Володимир Парасюк правий, коли каже про те, що це не настільки принципово, чи буде поки він, чи хтось інший, що він готовий. Це не є принципово, доки ми не знаємо взагалі, що хоче президент. Потім це буде принципово. Мене турбує трошки інше питання ще. Я би хотів повернутися до того, що ми говорили про виборчі правила. Є в багатьох надія на новий виборчий кодекс. Я хочу сказати, що я його досить уважно прочитав в розрізі того, що пропонується для виборів до Верховної Ради. І слід зауважити, що це не є панацея, звичайно, але це дає шанс для певного оновлення. В чому суть цього шансу? В тому, що перекривається до певної міри, не цілковито, але та ситуація, яка є зараз. Зараз власник партії чи головний акціонер партії, він може прийняти будь-яке рішення, чи по списку, чи по округу. В новому кодексі цього настільки тотального контролю власника чи головного акціонера партії немає. Бо тут керівник партії, вже не говорю власник чи акціонер, але керівник партії, повинен дуже серйозно зважувати декілька речей. Перше, яка ідеологія і програми ма партії, щоб вона була однаковою для всієї України. Бо представники мажоритарних округів від одної і тої самої партії одне будуть говорити на заході України, інше будуть говорити в інших регіонах. Тут є великий ризик. Друга річ, на яку повинен зважати керівник партії, це дивитися, хто найкраще може в цьому світоглядному його полі відображати його партію на округах, бо там будуть фактично по округах голосувати за оці регіональні списки відкриті. І це є шанс для появи справжніх партій чи переформатування існуючих партій в більш-менш справжні. Бо дуже важливо є, після того, як ми знаємо, куди будуть вести державу, яким чином здійснюють входження у владу. Бо якщо так, як дотепер, то ми ж зараз, пан Савєлєв казав, ми ж не знаємо, які акціонери домовляються про наповнення кадрового резерву «Слуги народу». Ми ж цього зовсім не знаємо, а це старі люди, які були 20 років при владі, зараз будуть нову партію формувати. І про кадрове наповнення. «Голос» ми також не знаємо. Про кадрове наповнення. Я дуже хочу до пана Володимира Кворта задати запитання. От сказав Парасюк, що прочитав новину, що набирають там технократичних працівників до Зеленського. Так? Як ви вважаєте, наскільки це реалістично прийти без досвіду чиновницької роботи і успішно менеджерувати країною? Саме менеджерувати, це, напевно, це те слово, яке буде використовуватися частіше. Насправді, кожен з нас займається якоюсь фаховою справою. Так? Хтось лікар, хтось вчитель, хтось, зрештою, просто інженер чи підприємець. І кожен зараз відчуває, наскільки важливо володіти тим чи іншим багажом знань. Відповідно,
Державне управління, політичне управління – це дещо, воно має свої відмінності. Якщо ти не маєш підготовки, безперечно, є великі ризики. Казати, що підібравши багатьох кандидатів, вони не зможуть впоратися, так само несправедливо. Насправді, Україна багата на людей, на підготовлених людей, і можна підібрати фахівців з того чи іншого напрямку. Але важливо насамперед це почути особисто від президента. Дивіться, ми знову повертаємося до тієї самої теми. Ось сьогодні озвучували питання про те, що за яким чи в який спосіб будуть відбуватися вибори. Чи знову ж таки запитання до представника команди Зеленського? Насправді мені шкода, тому що ви не можете відповісти на це питання. Тобто, чи треба дочасні вибори, чи вони не варто їх проводити? Насправді, те, що відбувається в Україні, це нормально. У нас вибудовується система противаг. Є законодавча гілка влади, є президент, є виконавчі органи. Ми сьогодні прекрасно розуміємо, що президент самостійно, насправді, розпустити Верховну Раду не спроможний. Якщо не буде згоди парламенту, цього зробити неможливо. Але сьогодні звертаюся, я думаю, до представника команди Зеленського. Якби Зеленський, Володимир Олександрович, прийшов в парламент і сказав, шановні, давайте проголосуємо новий законопроект про виборчі відкриті списки. І нехай це буде умовою проведення виборів. І тут, до речі, насправді немає значення, коли буде дата. Закон визначає, що максимально вони мають відбутися вже в жовтні. Якщо дочасні вибори, то вони відбудуться в кінці літа. Виграш, насправді, технічно мінімальний. Але важливо, що ми змінимо можливості, тобто механізми потрапляння у владу. Ті соціальні ліфти, про які багато хто з нас говорить. Пані Іване, відреагуйте, будь ласка, так. Дивіться, стосовно виборів, стосовно розпуску і дочасних виборів. Йшлося про те, і Володимир Олександрович робив заяву про те, що неправильним є забирати в нього право таке, яке він має як президент. Не говорив жодного разу він про те, що потрібно однозначно розпускати парламент. Не було таких заяв. Ну, безперечно, не було, і я тому з певністю про це говорю. Далі, наступне. Чи однозначно, що потрібно виборчий кодекс? У мене питання велике, чому він не прийнятий досі за 5 років? І відкриті списки, так? Це те, чого потребує весь український народ, це те, що я потребую як виборець. Тому що я однозначно можу сказати, як громадянин, що я не хочу, я взагалі не розумію, як може бути, що народні депутати по п'ятницях практично нікого нема в залі. Ну, тобто, ми прості, та, громадяни, ходимо на роботу, я не можу собі дозволити не прийти на роботу, бо мені не хочеться, якщо я є працівником. Народні депутати є працівниками в розумінні для всього народу. Вони повинні працювати на користь держави, а не просто отак собі, як вони собі хочуть, і, власне, в своїх інтересах. Хочу, прихожу, мені вигідно, я прийшов голосувати, мені не вигідно, я не прийшов. Ну, це недопустимо, це неприпустимо, не може бути. Тому моя особиста думка, парламент не працює так, як він повинен працювати навіть на 50%, не те, що в принципі. Ярослав Кочмарик, «Батьківщина». Парламент працює чи не працює? Якщо працює, то на скільки відсотків, на вашу думку? Ну, вимірювати роботу парламенту у відсотках можна, допустимо, враховуючи кількість законів чи законопроєктів поданих. І законів прийнятих достатньо якісних є. Я би оцінював роботу ширше. Ми сьогодні не говоримо про Кабінет міністрів України, як орган, який регулюється, зокрема, роботою Верховної Ради, і який безпосередньо впливає на життя людей, і в якого приймають людей, зокрема, за принципами технократичними. Ми бачимо, що все відбулося не зовсім так, як казалося, починаючи з тих міністрів, які були іноземного походження, і далі. Тобто не завжди технократ може вирішувати ті завдання, які потрібні людям. На мій погляд, на нині, кого точно треба змінювати в системному державоуправлінні, це Кабінет міністрів і ту вертикаль, яка виконує господарські
Пун, ловим вас на слові. Анатолій Романюк, я хотіла вас ще запитати. Сказав Володимир Парасюк нам в своєму скайп-відмінені про те, що про соціологію треба забути. Але потім він в наступному реченні сказав, що він за соціологію лідерує на своєму окрузі. Тому от я не знаю, як він, на що він спирається. Не встигла його про це запитати. Наскільки це реально, що ці соціологічні дані, які маємо тепер, вони не відображають реальної картини? Чи вони можуть стрімко змінюватися? Що на це може повпливати? Ви як експерт. Я хотів зробити репліку після того, як сказав Парасюк, тому що більшість наших політиків, вони говорять і думають, що люди чують тільки те, що вони сьогодні говорять, а не чують і не пам'ятають те, що вони сказали хвилину тому. Тобто він спочатку сказав, що соціологія в нього є і правдива, а потім говорить, що соціології немає. Хочу сказати авторитетно. Міжнародне співтовариство визнало рівень української соціології. Так, у нас є група соціологічних компаній, які працюють на замовлення, які піднімають рейтинги, опускають рейтинги, в залежності від того, хто їм платить. Але ми нещодавно мали вибори. І ми з вами бачили екзит-поли, які були проведені українськими соціологічними компаніями. І ми з вами після того могли перевірити результат, який нам дали о 8-й годині, з результатом, який ми отримали після підрахунку голосів. Відмінність була дуже мінімальна. Тому я хочу сказати, що соціологія є, і соціологія досить серйозно впливає на поведінку ось цих політичних лідерів, представників, тому що вони уважно її вивчають, вони постійно проводять дослідження, і вони ведуть себе в залежності від того, що дає їм соціологія. Але для нас вони говорять, ні, ну цього немає, ось ми, вірте мені, то, що я хочу сказати. Ще я хотів сказати про одну річ. Вона так само прозвучала в виступі Парасюка. Найбільш погана корумпована мажоритарна система. Я хочу сказати, що в світі є різні системи. Мажоритарна система або система відносної більшості існує в Сполученому Королівстві. Немає жодної оцінки про те, що ця система є поганою і вона є корупційною. Пропорційна система... Пропорційна система існує так само в багатьох країнах. Це залежить від наповнення. Тому ми повинні говорити не про те, що ми виберемо мажоритарну систему або виберемо чисто пропорційну систему, і ми тоді отримаємо щастя. Це залежить від закону, який ми приймемо, і як ми наповнимо ось, власне, цю виборчу систему. Коли ми будемо розуміти це... І ще про соціологію. Коротко і потім закінчити думку. Закінчите. Тобто, коли ми будемо мати наповнення, тоді ми будемо розуміти. І завершуючи ще одну репліку, ми говоримо про інаугурацію. Починаючи від інаугурації Джона Кеннеді, 35-го президента Сполучених Штатів Америки, він змінив дещо інаугурацію. Ми говоримо, інаугурація – це присяга президента, і текст присяги написаний в Конституції. Але Кеннеді ще робив промову. Тобто принциповою річчю інаугурації є те, що скаже президент, що він буде робити. І тому, коли ми говоримо про інаугурацію, мене цікавить, чи буде промова президента, і що в ній ми почуємо, яка програма буде вибудована президентом для нашої країни. Тому що протягом тривалого періоду ми чули представників команди, а не чули президента. І тому сьогодні цілком справедливо представник команди говорить, а президент ніколи не говорив про те, що потрібно провести дострокові вибори. Так, бо він не говорить, а говорить його команда. А команда говорить про це. І тому дуже легко робити таку розтяжку, що президент говорить, я того не казав, коли не потрібно, а коли потрібно, я казав. Тому ми би хотіли... Давайте в завершальній стадії нашої програми ще до одної цікавої соціології. Це, знову ж таки, цей самий рейтинг. Давайте подивимося і прокоментуємо. Отже, хто може стати новим прем'єр-міністром? В нас є лідером, але з дуже незначним відривом, Юлія Тимошенко – 10,2%. Ігор Смишко активно набирає уже 10%. Бойко – 9,7%. Володимир Гройсман – 8,8%. Анатолій Гриценко – 7,1%. Тобто... Очевидно, Ярослав Кочмарик недаремно говорив, що нам потрібна зміна Кабінету міністрів, від цього все буде залежати, і, очевидно, хтось має очолити цей Кабінет міністрів. Пане Романюк, це ваша стихія, соціологія. Про що, на вашу думку, говорять оці цифри? Смишко активно набирає, Юлія Володимировна також має непогані позиції, але і всі решта дуже близько.
Я думаю, що це є серія шоу, коли привернути увагу, хто може бути прем'єр-міністром. Крім того, частина з цих людей, які присутні, вони дійсно дуже хочуть стати прем'єр-міністром, і це ми бачимо з їхніх виступів, виступів їхньої команди. Але я хотів би нагадати нашим глядачам. Україна є напівпрезидентською системою правління. Відповідності до цієї системи правління більшість, яка має бути сформована в Верховній Раді фракціями, вона буде висувати кандидатуру на прем'єр-міністра. Для того, щоб мати таку більшість, як правило, більшість формує та політична сила, яка має відносну більшість серед інших політичних фракцій. Відповідно, при величезних бажаннях окремих політичних сил поставити свого лідера на посаду прем'єр-міністра, необхідно для того, щоб це відбулося, мати відносну більшість, виграти вибори. Тоді тільки та кандидатура може претендувати на посаду прем'єр-міністра. По репліці, Ярослав Кошмарик. Я думаю, що прем'єр-міністром має бути людина, яка має систему дій, систему змін. І, очевидно, в цьому списку ця людина має найбільший рейтинг – це Юлія Тимошенко. Навіть ті, хто не дуже читають партійні політичні документи, знають про курс змін, про новий економічний курс, про його обґрунтування, підтримку. Це є то, над чим можна і треба працювати. Це абсолютно реальна система дій майбутнього Кабінету міністрів. Знаю і навіть бачили. Андрій Ілус. Я хочу звернути увагу на цікавий факт. Подивіться, хто є в цьому списку. Є 5 лідерів політичних сил, які потенційно долають 5-відсотковий бар'єр на виборах до парламенту. Тільки немає одної представника однієї політичної сили, власне, партії «Слуги народу». Партія, яка має найбільший рейтинг, але до цього часу ми не розуміємо, хто гіпотетично від цієї політичної сили, яка, в принципі, може, судячи з результатів соціології, одноосібно сформувати навіть не коаліцію, це однопартійне правління в парламенті. Може сформувати, ми не розуміємо, хто є кандидатом від цієї сили на посаду прем'єр-міністра. І це такий дуже великий знак запитання. Це означає, що ми ще дуже мало що знаємо і розуміємо про майбутнього президента, про майбутнє його правління. І взагалі цікаво, зловив себе на думці, що ми вживаємо формулювання «команда З». Так? Що таке команда? Це передвиборча команда, це команда президента, чи це політична партія «Слуга народу». Мені цікаво, чи існує вже у Львові осередок партії «Слуга народу», чи ви є членом цієї партії. І взагалі, коли ми щось дізнаємося більше про партію, яка має шанс здобути більшість у парламенті? Заходимо вже в формат короткого резюмування сьогоднішнього нашого ефіру. І я би все-таки хотів, ми дуже багато говорили про Зеленського, ми дуже багато говорили про рейтинги, про Тимошенко і так далі, але в нас сьогодні ще одна подія. Святослав Вакарчук офіційно сказав, що він іде у парламент. Багато хто вже висловився з приводу цього. Давайте у пана Кворта запитаємося, чи зможе Вакарчук стати противагою Зеленського, і чи взагалі він, як власне, і має бути цією противагою? Ваше ставлення до сьогоднішньої заяви ще однієї людини з шоу-бізнесу. Ще послухати Вакарчука, наші режисери підготують нам його спіч. Такого насправді до пана Україна. Колись дуже давно. У мене є сьогодні для вас добрі новини. Ми створюємо політичну силу, партію справжніх змін. Ми назвали цю партію «Голос». І сьогодні в Україні зазвучить новий голос. Мій голос, ваш голос, наш з вами голос. І з вашою допомогою я поведу партію «Голос» на парламентські вибори. Тому що Верховна Рада України – це те місце, де сьогодні приймаються найважливіші рішення, які впливають на долю і життя кожного українця. А сьогодні, на жаль, Верховна Рада перетворилась на токсичне болото, яке засмоктує наше майбутнє. Ми маємо це змінити. Пане Володимир, отже, наскільки, на вашу думку, голос Вакарчука буде гучним для всієї України? Я сподіваюся насамперед. З симпатією відносимося до гурту і до Океану Ельзи, і, безперечно, до його лідера.
Ми прекрасно розуміємо, що пан Вакарчук стажувався в Стенфордському університеті саме на політології. Це говорить про те, що він щось планував. І планував якраз політичну діяльність. Поки що це заява. Я прекрасно розумію, що формування партії і партії на парламентські вибори – це надзвичайно серйозне завдання і великі кошти. Хотілося побачити, на базі якої партії, напевно, буде створений новий проект. Хотілося побачити і ту команду молодих людей, з якими пан Святослав буде йти до парламенту. Ну і, звичайно, окрім загальних гасел про те, що необхідно змінити, почути, в який спосіб, що змінити, і, зрештою, які він завдання буде ставити і перед парламентом, і перед країною. Пані Зорислава Румовська, як вам нова політична сила на чолі з співаком, артистом? Я би дуже би хотіла, щоб ці слова Святослав Вакарчук сказав рік тому. Рік тому. Якщо б це було сказано рік тому, мені здається, моє серце било б це спокійніше. А що стосується заяви Вакарчука, ну, це ж знову ж таки, це той метелик, за яким ми згодні, готові будемо полетіти. Якби я була молодша, я би ризикнула піти в його партію. Отже, резюмуємо, пане Микола, до вас запитання в такому контексті, коротко, звісно ж, бо часу вже майже немає. Якою буде політична вага Західної України і Галичини в подальшому, враховуючи все те, про що ми сьогодні говорили? Тяжко ділити на регіони, це вже намагалися робити при Медведчуку і так далі. Намагалися ділити на регіони, не треба ділити, це буде неправильно. Тут але ми добре... не можемо не ділити при тій соціології, яку ми маємо, і про тому вибору, яку соціології нема, сказав Парасюк. Тут треба слухати Парасюка. Розумієте, технократ підшуковує в свою команду технократів, правильно? Співак співаків, клоун клоунів. О. Тобто формується окремі команди. Ви пам'ятаєте останній ролик Зеленського, який казав, вони вкрали в тебе все. Не дай в тебе вкрасти що ще свій, що? Голос. І тут раптом виникає голос Вакарчука. Розумієте? У мене деколи виникає підозра, а чи не робляться ці технології, що в Зеленського, що Вакарчука, в одному і тому самому місці? Тобто, розумієте, вони кажуть, цей парламент токсичний, згідний. А ви кого туди заведете в цей парламент? Я не знаю, хто в команді Зеленського. Навіть більше, я не здивуюся, якщо там опиниться той самий Парасюк. От не здивуюся, тому що укроп непрохідний, від кого йти невідомо, можна опинитися в «Слузі народу». Але я не знаю, і хто опиниться в команді Вакарчука. І що спонукало когось, перепрошую, натиснути кнопку і сказати «Славко, йди, бо твоє навчання проплаче». Останнє слово представниці команді Зеленського в цьому ефірі. Ви знаєте, мені не дивно, мені досить неприємно слухати, який величезний супротив є для того, аби зайшли в парламент, в політику нові люди, молодь, нові обличчя, якісні, професійні. І дуже коротка теза, тому що я не встигла сказати, стосовно набору на ті чи інші посади, та, чи, там, чи то будуть люди, які то будуть люди, невідомі, що то будуть люди. До чого я веду? Для кожної посади є чітко визначені критерії. І людина повинна мати таку-то освіту, такий-то досвід, і вже після того буде обиратися з тих людей. І це є закріплено на законодавчому рівні, це передбачено трудовим законодавством. Знання мови президент буде знати, правильно? Президент знає мову. Знає? Так. Не чув. Я думаю, ми продовжимо цю дискусію наступного тижня, тому що в нас є кілька хвилин. Пане Романюк, токсичний парламент, токсичний новий президент. І якщо вони токсичні, чи є якийсь детокс в цій країні? Я вважаю, що це є політична риторика, яка полягає в тому, що певні політики хочуть отримати максимальний свій результат. І для того, як його можна зробити? Коли понижуєш когось іншого. На мою думку, я погоджуюсь з паною Зориславою, що ми повинні чітко розрізняти інститут і тих людей, які є в цьому інституті. Розумієте, коли нам говорять, що дуже мало людей присутньо в парламенті Сполученого Королівства є 650 депутатів. Необхідна кількість депутатів для того, щоб відбувалося засідання, є 35 чоловік.
і 35 чоловік сидить, працюють, і ніхто не говорить. Депутати займаються депутатською роботою. Тобто можна ставити під сумнів, що вони не працюють, коли ми можемо це довести. Тому ми вправі критикувати депутатів, і ми вправі ставитись з повагою до Верховної Ради, тому що вона приймає закони. Ми повинні розглядати це. А ми будемо коментувати. Тому мусимо завершувати вже. Кілька секунд маємо. Це був прямий ефір проекту «Говорить Великий Львів». Це майданчик, куди ми запрошуємо політиків, експертів і говоримо так, аби зі Львова нас чули. Зустрінемося наступного тижня о 19:15. До зустрічі. Його називають «смотрящим Коломойського». Його слухає і чує Зеленський, а в Раді під нього прийняли закон. Львів'янин Андрій Богдан – загадковий член команди «ЗЕ» та можливий майбутній голова адміністрації президента Зеленського. Ексклюзивно у «Говорить Великий Львів». Інтерв'ю з відомим львівським юристом, батьком Андрія Богдана, можливого очільника адміністрації президента Зеленського. Дивіться у «Говорить Великий Львів». Часом мені мої сини говорили таку цікаву фразу. Каже, тато, краще би ти нас напив, ніж сварив. Каже, тато, там теж мусять бути порядні люди. Ось ще один. Ще один із подарунків, який подарував син. На Мальдіви не їздив, але в Іспанії, а там багато-багато. Балі, Шрі-Ланка куди ще? Балі були, і на Балі також були. Азаров, він вимагав, щоб Андрій пішов на цю посаду. Так. Я сприймаю це як звичайну брехню, ти на тому кінці. Апарат президента йому може тільки зашкодити. Дальше. А яка ж тоді в нього далі потенційна мета? Дивіться, у «Говорить Великий Львів».